Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. У Чортківському та Збаразькому районах відбулися акції проти продажу сільськогосподарської землі в Україні. Такі ж акції провели в 13 областях. 7 великих та 14 малих проєктів переможців громадського бюджету 2020 визначив номінаційний комітет Тернопільської міськради. На їхню реалізацію з міського бюджету виділили 14 мільйонів гривень. Відкритий урок захисту вітчизни з військовослужбовцями 44-ї артбригади провели у 22-й школі Тернополя. Другу бронзову скульптуру до макету Тернопільської гімназії сьогодні репрезентували в Тернополі. Це глобус та книги, на яких викарбували 22 прізвища випускників і вчителів гімназії. У Чортківському районі біля села Горішня Вигнанка відбулася акція проти продажу сільськогосподарської землі в Україні. Вона тривала з 9:30 до 11:00 години. Участь у ній взяли понад 300 аграріїв та пайовиків Гусятинського, Заліщицького та Чортківського районів, повідомила співорганізаторка акції Марія Горбаль. За її словами, про початок акції попередили владу та поліції. На місці події була наша знімальна група. У кого є гроші? Українські фермери не мають зараз можливості купити землю. При відкритті ринку землі... Люди перекрили дорогу, ходять пішохідним переходом. Швидкі та пожежні автівки протестувальники пропускають. 76-річна Леся Микитин має 9 паїв. Жінка розповідає, чому проти продажу сільськогосподарської землі. Вимагаю не продавати землю. Так, геть! Руки від нашої землі. Ми самі знаємо, як своєю землею розпоряджатися. І хочемо працювати. Учасниця акції Ярослава відмовилась називати своє прізвище. За її словами, про акцію дізналась з інтернету. Розповідає, працює в агропідприємстві у Романівці. Має із сином 5 паїв. Це одне єдине, що залишилося у нас селян. Земля. Якщо вже продамо її, значить ми лишаємося взагалі без нічого. Дійсно, без нічого. І тоді ми ніхто, ми ж не будемо мати нічого. А як ми маємо вижити? Нам платять орендну плату, досить хорошу зараз на даний момент. І з цього люди виживають, нам дають робочі місця. Микола Долотко – аграрій із Заліщицького району, орендує в селян Бур'янівки близько 1000 гектарів землі. Розповідає, чому долучився до акції. Не тільки я, вважаю ці трудівники мого села, мого підприємства, про те, що запускати або ринок землі на сьогоднішній день, так називаємо обіг землі, ще зарано. Чому? Перше, права ми отримаємо, а от грошей для того, щоб закупити цю землю, ми ніколи не зможемо на сьогоднішній день її мати. Якщо Верховна Рада прийме закон про обіг або ринок земель, сьогодні ні один житель наших сіл не зможе купити не 200 тисяч гектарів, ми не зможемо купити десяток, сотню або тисячу гектарів. Тому сьогодні, ясно, ми протестуємо проти цього. Такі ж акції сьогодні провели в 13 областях України, повідомила співорганізаторка акції Марія Горбаль. Жінка розповідає про вимоги протестувальників. Відкликати подані законопроекти про обіг земель сільськогосподарського призначення. Допоки на Сході точиться війна, допоки не закінчена децентралізація, доки немає чітких меж ОТГ. Якщо продаж землі, то тільки купець держава. Ділянку дороги, де була акція, можна було об'їхати через село Колидняне Чортківського району. Там від ранку стояв попереджувальний знак, розповів заступник начальника Чортківської поліції Микола Гикавий. За словами водія автобуса «Чортків-Тернопіль» Володимира Козака, у заторі через акцію стоїть більше години. Вважає, бо треба вертатися вже назад з Чорткова на Тернопіль. Не пропускають. Пасажир Віктор Мозель каже, що запізнився на роботу. Не задоволений тим, що якщо є акція, треба йти до тих людей, які винні. Я сам проти продажу землі, але якщо мені хтось зробив зло, я протестую проти нього, а не проти свого сусіда, який мені зла не робив. Оце так само вони роблять. Володимир Грун їде до Гримайлова. За його словами, акція не заважає. Я підтримую ту акцію, я згідно, але додому теж хочеться.
то пасувало би пропускати час від часу по машині, по дві. За словами заступника начальника Чортківської поліції Миколи Гикавого, аварій та порушень правил дорожнього руху під час акції не було. Кому срочно, обов'язково проїхати, вони об'їжджали по об'їзній дорозі. Де цей блокпост? В селі Орешківці Гусятинського району. Також акція проти продажу землі відбулася у Романовому селі Збаразького району на трасі М-12. У ній взяли участь 300 фермерів та пайовиків. Про це розповів її координатор Володимир Мужевич. За його словами, перекривали дорогу з 9:30 до 10:30. Автомобілі швидкої допомоги пропускали. Володимир Мужевич каже, до акції в Збаразькому районі приєдналися аграрії з Тернопільського, Гусятинського, Лановецького, Підволочиського та Требовлянського районів. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Сьогодні президент Володимир Зеленський у своєму зверненні заявив, що питання про те, що іноземці зможуть купувати землю, винесуть на всеукраїнський референдум. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. У розкладі засідань Верховної Ради на офіційному сайті на завтра передбачено 11 проєктів закону щодо запуску ринку землі. Один урядовий, решта альтернативні від депутатів. Та щоб зробити продаж можливим, необхідно ухвалити ще декілька законопроєктів. Про це сьогодні сказав прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Він перелічив ці документи і попросив депутатів підтримати їх у найближчі три тижні. Вони були спрямовані ці питання зараз. У нас є як мінімум ще 4 законопроекти, які важливо розглянути. Це дерегуляція в земельних відносинах, 91-2194. Це система там прозорих електронних аукціонів щодо там і прав на землю, і самих земельних ділянок 21-95. Вони ніяк самі по собі ринок не відкривають, але є важливими складовими для того, щоб, якщо і коли ринок буде запущений, він відбувався цивілізовано. Голова комітету з питань аграрної та земельної політики Микола Сольський сказав кореспондентам Суспільного, що комітет порадив ухвалити проєкт закону від «Слуги народу». За ним купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади і сама держава. Іноземці та особи без громадянства мають право успадкувати ділянку, але зобов'язані збути її впродовж року. Компанії контролюють іноземці, підприємства створені не за українськими законами та інші держави, до 2024 року купувати землю не можуть. Загалом один власник може мати 35% господарських угідь громади, 8% – у межах області або 0,5% на рівні країни. Переважне право на купівлю землі має орендар. Ті, хто оформив постійне користування або ж успадкував довічне володіння ділянкою, можуть викупити її частинами до 5 років. Зазначу, 55% жителів Тернопільщини проти продажу землі. Це результати соціологічного дослідження, яке в липні цього року провела Соціологічна асоціація України, повідомив член цієї асоціації Андрій Гірняк. За його словами, опитали 2000 жителів області, похибка дослідження 1,7%. На території Тернопільщини зараз є 1,048,000 гектарів земель сільськогосподарського призначення, повідомив директор департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. 820,000 гектарів орендують аграрії. Один гектар землі сільськогосподарського призначення на Тернопільщині, каже Володимир Стахів, зараз коштує мінімум 22,000 гривень.
Нагадаю, законопроєкт, в якому передбачався продаж землі сільськогосподарського призначення, був зареєстрований у парламенті 25 вересня. Подав його до Верховної Ради Кабінет міністрів України. Цей документ передбачає, що ринок землі в Україні має запрацювати з 1 жовтня 2020 року. 7 великих та 14 малих проєктів переможців громадського бюджету 2020 визначив номінаційний комітет Тернопільської міськради. На їхню реалізацію цьогоріч з міського бюджету виділили 14 мільйонів гривень, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, громадський бюджет 2020 – це побудова спортивних майданчиків, облаштування парків та благоустрій території міста. Більше розповість Богдан Буденчук. Найбільше голосів серед великих проєктів набрав шкільний дворик імені Святої Ядвіги, який має бути облаштований біля 5-ї школи. За нього проголосували 2562 особи. Вартість проєкту – 1 449 990 гривень, розповідає авторка проєкту Ірина Ільчук. Жінка каже, у цій школі в неї навчається двоє дітей. Вона розповіла, як вдалося зібрати таку кількість голосів. Коли побачили, що ми свої позиції опускаємо, ми просто запитали дітей, як нам зараз діяти, які ваші ідеї. Ви знаєте, дітей треба чути. Вони нам запропонували, давайте біля терміналів просто проведемо агітацію, живу агітацію людям пояснимо. Проект, який називається «Шкільний дворик імені Святої Ядвіги», якщо взяти з точки зору історії, дійсно, колись тут була школа, вона була започаткована ще в 1857 році. Ми би хотіли тут окультурити, поставити, звичайно, що такі лавочки. Серед малих найбільше голосів набрав проєкт встановлення та облаштування ігрового дитячого спортивно-гімнастичного комплексу «Наше майбутнє» на території 7-ї школи. За нього проголосували 2148 осіб. Вартість проєкту – 300 тисяч гривень, каже його автор Роман Павлишин. У цій школі в чоловіка навчається двоє дітей. Для дітей з дружбою всього міста на території школи. Тому що ми бачимо, територія є, а якби дітям в позакласний час немає де гратися. Організувалися батьки, вчителі, знайомі, навколишні будинки. Людям донесли, що це буде, і люди віддавали за нас голоси. Також цьогоріч п'яте місце посів великий проєкт 7-ї школи – локація активного відпочинку підростаючого покоління «Капітальний ремонт благоустрою території». За нього проголосували 2389 осіб. Вартість цього проєкту – 1 449 595 гривень, повідомила директорка школи Галина Костюк. Жінка розповіла, що їхня школа виграла один малий і один великий проєкт минулого року. Розповіла, що зробили. Великий, безпечна школа, в межах якого ми поміняли всю огорожу навколо школи, встановили стовпи для проведення освітлення і встановили 10 відеокамер, поміняли ворота і встановили 16 тренажерів і зі штучною травою. В межах маленького проєкту ми мали його разом з 17-ю школою на 300 тисяч. Ми закупили мати для занять вільною боротьбою і табло для проведення змагань. На громадський бюджет 2020 подали 92 проєкти, відібрали 67. Це 33 малих та 34 великих, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, бюджет малих проєктів – до 300 тисяч гривень, великих – до 1 450 тисяч гривень. 10 членів номінаційного комітету одноголосно затвердили 7 переможців великих проєктів та 14 малих. Щодо великих проєктів, це перемогли проєкти, це проєкт номер 3, проєкт номер 5-11, 69-21, 36, а також проєкт номер 23. Переважно ці проєкти стосуються облаштування відпочинкових зон. Один з відпочинкових зон – це Накачало-1, інший – це облаштування відпочинкових зон біля закладів освіти. Зокрема, це біля 5-ї школи, це скверик, це біля 1-ї гімназії, біля шкіл – це також номер 18, номер 4, номер 7. Також номер 21 і номер 8. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Голосування за проєкти громадського бюджету 2020 тривало з 25 жовтня до 8 листопада. У ньому взяли участь майже 50 тисяч жителів Тернопільської міської об'єднаної територіальної громади. Торік за громадський бюджет проголосували 15 500 осіб, повідомила Мар'яна Зварич. За її словами, громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року. За цей час реалізували 76 проєктів. Відкритий урок захисту вітчизни з військовослужбовцями 44-ї артбригади провели в 22-й школі Тернополя. Він відбувся у формі діалогу між учнями та військовими. Провели його для школярів 10-го та 11-го класів. Більше про це Ірина Терлюк розповість. Ми знаходимося в актовому залі Тернопільської школи номер 22. У ці хвилини тут розпочинається урок вітчизни. Урок розпочали з показу відео про роботу військових 44-ї бригади. Один з авторів – прес-секретар бригади Юрій Кульпа. Цей відеоролик був відзнятий у 2016 році на Рівненському полігоні під час бойового злагодження одного з артилерійських дивізіонів. Юрій Кульпа представляє школярам військових, які прийшли з ними поспілкуватися. Надія Пекар розповідає учням, як стала військовою медсестрою 44-ї бригади. Після закінчення медичного училища я щось не могла знайти себе в житті. Я вирішила піти на військову службу. І я не прогадала. На початках було дуже важко. Після розповіді військової школярі запитують її те, що їх цікавить. З 2014 року мали застарілі аптечки, застарілі медикаменти. Як зараз ця ситуація покращується, погіршується? Зараз в аптечку входить буквально 7-8 пунктів, але які є необхідні саме для самодопомоги. Це старший сержант взводу батальйону охорони 44-ї артилерійської бригади. У 2014 році був мобілізований на військову службу, а в 2016-му підписав контракт. Свого часу виконував обов'язки як в Донецькій, так і в Луганській області. Ми охороняємо артилеристів на нульових позиціях, а також в сірій зоні. Який був ваш емоційний стан, коли ви вперше повернулися із зони бойових дій? Я добровільно пішов, тому для мене не було ніякої такої проблеми в тому, щоб повернутися. Це зі школярами спілкується капітан, заступник командира артилерійського дивізіону з морально-психологічного забезпечення 44-ї бригади Ігор Слободян. У Збройних силах України служить 22 роки. Я з дитинства мріяв стати військовим, я виріс в сім'ї військовослужбовця, їздив по гарнізонам. Як взагалі ставиться до того, чим ви займаєтесь, ваша сім'я, рідні? В 98-му році, я ще будучи курсантом, познайомився зі своєю дружиною. В 2002-му одружився. Діти іншого не бачили, тато нема вдома. Військові показують школярам, як одягати бронежилети та каски. Допомагають їх одягнути 11-класниці Анжеліні Куцан. Я не знаю, як військовослужбовці можуть в цьому взагалі стояти, бо я би не то, щоб бігати, я в ньому стояти би точно не змогла. Військовий керівник школи, учитель захисту вітчизни, каже, цей предмет зараз у школі вивчають 50 11-класників та 100 10-класників. В рамках військово-патріотичного виховання для дітей це грає надзвичайно велику роль, тому що йде в нас війна на сході країни, і зараз багато батьків учнів теж воюють там. У нас більше 20 учнів, батьків яких воювали або воюють на сході. В кінці уроку школярі та військові зробили спільне фото. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Предмет «Захист вітчизни» протягом навчального року в школі викладають 70 годин, по 2 години на тиждень. Проводять його в 10 та 11 класах. Під час уроків школярів навчають історії розвитку та структури Збройних сил України, строєвої та вогневої підготовки, каже військовий керівник школи Василь Тихановський. Другу бронзову скульптуру до макету Тернопільської гімназії сьогодні репрезентували в Тернополі на вулиці Сагайдачного. Це глобус та книги, на яких викарбували 22 прізвища випускників і вчителів гімназії. Скульптор Дмитро Мулярчук розповів, що створював це майже рік. Це вулиця Сагайдачного, а це макет першої державної гімназії, яку тут збудували у 19 столітті. Бронзове доповнення присвятили видатним викладачам і випускникам гімназії. На ньому викарбували 22 прізвища. Лев Рудницький народився 1851 року на Бережанщині. Професор, викладач географії та історії в першій Тернопільській державній гімназії. Мячеслав Кромц
Він народився 25 травня 1921 року в Малій Березовиці. Видатний філософ, теолог і гуманіст. Багаторічний ректор Люблінського католицького університету. Засновник Люблінської школи класичної філософії. Помер 2008 року в Любліні. Дай похований. Пам'ятник виготовили з бронзи, а основу – з граніту, каже скульптор Дмитро Мулярчук. Найважче це було відібрати, тому що неможливо було все ж таки 22 прізвища, це недостатньо, добре було, якби було 30, а композиція не дозволяла, так скажімо, настільки дрібнити формат, щоб їх було більше. Виготовили пам'ятник за кошти меценатів та гроші, виділені з бюджету. Я знаю, що понад 10 тисяч доларів, то точно. Заступник голови міста Тернополя Леонід Бицюра розповів, як змінювався проект пам'ятника. Попередньо тут мала бути парта, за партою мав бути бронзовий гімназист, і кожна людина, кожен відвідувач, там турист, тернополянин мав сідати і відчувати себе в гімназійній атмосфері. Та чорнильниця, яка тут внизу, вона мала стояти на парті, ось, і ми вже фактично таке промалювали. Але потім є деякі такі закони архітектури і скульптури, і, власне, Франко, який вже навколо нього створений цей сквер, він тут має домінувати. Відповідно, інша фігура, вона би вводила дисбаланс. Тернополянка Галина Руснак каже, що поверталася з дітьми зі школи і побачила новий пам'ятник. Це прекрасний проект, який створили для міста. Наші діти зацікавлені, подобаються, цікавляться різними вчебними. Я вважаю, що такі проекти потрібно якнайбільше для нашого міста. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Першу частину макету гімназії встановили торік. У Тернополі це вже четвертий бронзовий макет, повідомила голова Тернопільської міської просвіти Наталія Турчин. За її словами, у 2016 році поблизу архікатедрального собору відкрили макет центральної частини Тернополя початку ХХ століття. У 2017 році напроти центрального універмагу встановили макет парафіяльного костелу Матері Божої Неустанної Помочі. У 2018-му – бронзовий макет першої Тернопільської гімназії. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.